Реформа в системі загального незалежного оцінювання. Наступного року з переліку дисциплін, які повинні складати абітурієнти для вступу до вищих навчальних закладів, виключається російська мова. Кожен учасник оцінювання має право скласти тести не більше як із 4 предметів із 11, і на відміну від 2017 року саме російська мова до переліку не потрапила. В Одеському регіональному центрі оцінювання якості освіти зауважили, що це рішення профільного міністерства і на місцях його не коментують. Перша особливість, в принципі, вона залишається ще з 17-го року, але кожен учасник має право скласти тести не більше як з 4 навчальних предметів, це було в минулому році, але вже з 11 предметів. Тобто у нас російська мова і література виключена із переліків предметів ЗНО. Прикази міністерства, скажімо, ми не коментуємо, не обсуждаємо.